Україна проти Росії в міжнародних судах. Головні справи. Все, що ви хотіли знати про MH17 та розгляд справи у судовому комплексі «Східхолм». І чим живуть Нідерланди? В Нідерландах розпочався гучний судовий процес. Справу MH17 слухають у судовому комплексі «Східхолм», який знаходиться біля аеропорту. Поруч з аеропортом та судовим комплексом «Східхолм» побудували тимчасовий прес-центр для журналістів. У зв'язку з коронавірусом у прес-центрі для журналістів поставили ось такі антисептики для рук. І кожен може спробувати себе захистити від вірусу. У залі, де безпосередньо проходять слухання, перебувають родичі загиблих рейсу MH17. Вони кажуть, всередині вирують такі емоції, що жодна інфекція їм не страшна. І процесу, на який вони чекали понад 5 років, не завадить навіть коронавірус. Слухання відбувається у найбільшій залі судового комплексу «Східхолм». У ній продумано усе – від зручних чорних крісел з підголів'ями до столів-трансформерів, які під час виступу суддів, прокурорів та адвокатів за лічені хвилини перетворюються на трибуни. Один із найгучніших судових процесів розпочався 9 березня у судовому комплексі «Східхолм», який, за іронією долі, розташований біля аеропорту «Східхолм», звідки 17 липня 2014 року вилетів пасажирський літак рейсу MH17. На борту було 298 людей. Усі вони загинули. В червні минулого року міжнародна спільна слідча група назвала четвірку підозрюваних, яких вважають причетними до транспортування та бойового застосування БУКа. Це росіяни Ігор Гіркін, Сергій Дубинський, Олег Пулатов та громадянин України Леонід Харченко. Ніхто з підозрюваних у залі суду не з'явився. Один з них, Олег Пулатов, виявив бажання долучитися до судового процесу у справі MH17. Його інтереси представляють два нідерландських адвокати, які співпрацюють із російською колегою Оленою Кутійною. Вона також у залі суду. Він невинний. Він не несе відповідальності і не причетний до збиття літака. Адвокат Пулатова зазначила, що їм потрібен час на ознайомлення з матеріалами справи. Рідні переживали, що перше судове засідання триватиме недовго. Боялися, що розгляд справи взагалі переносують на невизначений термін, поки адвокати Пулатова не вивчать справу в понад 30 тисяч сторінок. In any court process, that is normal. Під час будь-якого судового процесу захист має бачити всі докази у суді. Це нормально. Роль міжнародної спільної слідчої групи полягає у тому, щоб отримати якомога більше доказів та підтвердити факти, щоб представити їх у відкритому суді. Під час судового засідання головуючий суддя повідомив, що понад 80 родичів загиблих направили заяви з вимогами компенсації. Про суми наразі не йдеться. Найемоційнішим моментом першого дня слухань було, коли одна з трьох нідерландських прокурорів у суді зачитала імена всіх 298 загиблих. Алекс Плух. Едит Плух Куйпеш. Роберт Плух. Тот, что в отношении четырех лиц, трех граждан Российской Федерации и одного гражданина Украины, материалы были направлены в суд, это не говорит о том, что на этом процесс останавливается. Следствие продолжается как нидерландской стороной, так же и украинской стороной. Мы достаточно плотно и плодотворно сотрудничаем с нашими партнерами по міжнародній слідчій групі. Як відомо, Нідерланди і Австралія почали консультації з Російською Федерацією про її відповідальність як держави за роль у збитті MH17. Тож не виключено, що саме з цього приводу може бути окремий судовий процес. Що стосується відповідальності держави, то існують окремі провадження. Україна має процес проти Російської Федерації в міжнародному суді ООН, і MH17, який
рахую як епізод, дуже важливий епізод в цій справі. Крім того, як вам відомо, Нідерланди і Австралія, вони розпочали консультації з Російською Федерацією про відповідальність цієї держави за її роль у збитті MH17. І в залежності від результатів тих консультацій або буде якесь регулювання, або, що не виключено, буде окремий судовий процес. Під час другого судового засідання 10 березня стало відомо, є свідки, які підтверджують, що саме Бук збив MH17. Один зі свідків сказав нам, що переживає за свою безпеку, що озброєні люди двічі навідувалися до нього, робили знімки. Тож йому довелося покинути своє місце проживання. Ми говоримо про свідків у чоловічій особі задля захисту, тож якщо ми кажемо про свідка «він», це також може означати, що свідок – жінка. Захисники Пулатова хочуть, щоб імена свідків були відомі. Мовляв, як інакше можна вірити таким показам. Нідерландський прокурор наголосила, що як варіант захист може поставити питання свідкам у письмовій формі. Вона також пояснила, чому свідки мають бути захищеними і замість імен, номери та літери. Наприклад, свідок С-21 був підлеглим підозрюваного Леоніда Харченка та був залучений до транспортування комплексу «Бук». А свідок М-58 розповів про людей, які були присутні на місці запуску ракети. Також на суді стало відомо, що Росія відправила на непідконтрольну територію України не один зенітно-ракетний комплекс «Бук». Перший «Бук» не доїхав до місця призначення, бо зламався, тож йому на зміну вирушив другий, але міг бути і третій. Перший прибув за кілька днів до того, як MH17 був збитий, але він зламався та повернувся до Росії. Тоді Росія намагалася відправити ще два у ніч проти 17 липня, але тільки одна установка перетнула кордон, бо бракувало автотягачів для транспортування «Бука». Після двох днів судових засідань у процесі оголосили перерву. Перерву оголошено до 10:00 23 березня.